Миколаєві зачиняють усі школи. У мікрорайоні Кульбакіни військові відпрацювали десантування з вертольоту. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. З 12 березня миколаївські школи закривають на карантин. Таке рішення вчора узгодили члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під час засідання у міській раді. Епідеміологічний поріг у місті перевищений на 2,7%. 12 березня закривається на карантин Миколаївська спеціалізована школа номер 22. Тут навчається 1467 учнів. Станом на 11 березня 391 дитина знаходиться на лікарняному. На сьогоднішній день ми от вчора і позавчора призупиняли освітній процес. У нас були такі 5 А клас, 5 В клас, 1 Г клас, 1 Д клас. Вони діти там більше 20, там під 30% дітей було відсутніх. Вчора ми моніторили кількість відсутніх дітей. По початковій школі вже було фактично 20%, по 5-11 класам це було 18%. Сьогодні ранковий моніторинг дозволив зробити таке власне рішення про те, що сьогодні в школі вже не було 391 дитину, це 27%. 17-річна Надія Сидорова навчається в 11 класі. У травні цього року складатиме зовнішнє незалежне оцінювання. Каже, на підготовку до іспиту карантин не вплине, займатиметься вдома. Я готуюсь вдома сама з усіх предметів, тому для мене це навпаки навіть краще, тому що я буду мати більше часу приділяти увагу саме підготовці до ЗНО, а не шкільним предметам. Я готуюсь сама, тобто, на жаль чи на щастя, я находжу до репетиторів, тому це досить для мене відповідальна справа, та я намагаюся сама робити собі графік, фронт робіт, які треба виконати, щоб підготуватися вчасно. На час карантину вчителі навчатимуть учнів дистанційно. Юлія Михайлова – вчителька німецької мови. Використовує соцмережі та власний сайт, коли є необхідність спілкуватися зі школярами на відстані. Записує для них відеоуроки та використовує інтерактивні завдання. Мовою префікса «г» – основи плюс закінчення «г». Наприклад, «махен» – «гемах», «кохен» – «кекох». «Іч хабе ді хаусунгаве» – «гемах». Учні по-різному є групи 15-18 людей, є цілий клас 28-29. Класів багато, це загалом 7 паралель, 10 і 9. Ми використовуємо платформи Moodle, клас, Google клас мається на увазі, також соціальні мережі, деякі Facebook елементами, так, тому що деякі є види завдань, які краще робити саме в цих програмах і в цих соціальних мережах. І зазвичай я використовую свій сайт, це найтакий перевіреніший варіант, де можна викласти все і отримати гарні результати. Щоб не порушувати навчальний процес, один тиждень карантину дорівнюватиме одному тижню канікул, які мають розпочатися з 1 квітня. Таке рішення прийняли члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На тому тижні окремі класи будуть закриті у 4 школах, це 26, 12, 35, 22. Вчора ми збирали, моніторили ситуацію щодо рівня захворюваності в закладах освіти. То хочу сказати, що порівняно з минулим тижнем рівень у нас зріс. І з сьогоднішнього дня призупинили освітній процес у зв'язку із перевищенням захворюваності повністю у закладах освіти Академія дитячої творчості і в 27-й школі. Сьогодні так само проводили моніторинг і завтрашнього дня надіслали клопотання ще 7 керівників закладів загальної середньої освіти у зв'язку з тим, що їм так само у зв'язку з захворюваності на грип та ГРВІ треба призупинити освітній процес. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай розповіла, рівень захворюваності в місті порівняно з минулим тижнем збільшився. За 10-й тиждень по місту Миколаїв зареєстровано 3125 випадків захворювання на грип та ГРВІ, що на 17% більше, ніж за попередній тиждень. Причому 78,2% це складають захворівші діти до 17 років. Їх 2129 осіб. Серед дітей шкільного віку від 5 до 17 років захворюваність збільшилась на 21% і складає 1252 випадки. Ганна Очко звернулася до членів комісії з проханням виділити 5 мільйонів гривень на закупівлю дезінфекційних засобів, безконтактних термометрів та пошив марлевих пов'язок. Питання про виділення грошей мають розглянути 12 березня на сесії Миколаївської міської ради.
Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Цілодобовий домашній арешт до 12 травня 2020 року. Таке рішення сьогодні оголосила суддя Центрального суду Миколаєва Світлана Гречана відносно Дмитра Прокопенка, водія рейндж-ровера, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка, а ще двоє пасажирів та водій маршрутного таксі з травмами знаходяться у лікарні. Відповідно до частини 5 статті 194 КПК України, покласти на Прокопенка Дмитра Анатолійовича обов'язки цілодобово не відлучатися з місця свого проживання без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді, суду. Перебувати за кожним викликом на визначений час до слідчого прокурора, слідчого судді, суду. Повідомляти слідчого прокурора, слідчого судді, суд про зміну свого місця проживання. Утримувати свій спілкування із свідками вказаним кримінальним провадженням. Носити електронний засіб контролю. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнувся рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалося 4 людини, одна з яких згодом померла. Стрибки з десантно-парашутною системою з висоти 600 та 800 метрів. 100 військовослужбовців 35-ї та 36-ї окремих бригад морської піхоти відпрацювали десантування з вертольоту Мі-8 на території Кульбакинського аеродрому. 5.30. У напівтемряві з ліхтарями морпіхи перевіряють справність парашутних систем, допомагають один одному закріпити карабіни та ремінці, деякі співають. Перед початком стрибків командири проводять інструктаж. У складі третього борту стрибатиме 22-річний Артем Тиніченко з Кременчуга. Для нього це 9-те десантування з парашутом. Емоції, враження, скажімо так, лише позитивні. Ми виконуємо свою роботу насамперед. Головне, на мою думку, самоконтроль і розуміти, що ти робиш. Це є ознака професіоналізму. Всякі можуть бути випадки. У нас є певні бойові задачі, які ми повинні, скажімо так, відповідно бути до них. І для того зараз проходиться підготовка, для того я готуюсь, і інші хлопці, які цим займаються. Це насамперед виконання бойового завдання. Кілограмів основного парашуту та 5 кілограмів запасного тримає на плечах Ілля Гишко. Хлопець з Вінницької області. В лавах морської піхоти близько одного місяця. Здійснив свій перший стрибок з висоти 800 метрів. У мене адреналін зашкалює, я не можу говорити. Тяжковато. І як мене навчили, так я і зробив. Сказали ноги разом зжати, я зжав. Сказали очі не закривати, я не закривав. Сказали пригнути, я пригнув. Парашутисти та пілот вертольоту орієнтуються на вітровказівник. Для успішного виконання стрибків необхідні сприятливі погодні умови. Сьогодні швидкість вітру 3 метри на секунду. Цього достатньо для безперешкодного десантування. Якщо в такий час взяти, то швидкість вітру повинна бути не більше 5 метрів за секунду. Вітер сьогодні буде 2-4. Це найсприятливіший вітер для виконання стрибків. Тому, слава Богу, травм немає. От, задачі вони виконали, та навчальні після приземлення відпрацювали свої тактичні дії, також було все виконано. Повернувся після десантування Сергій Дубіцький. 2 хвилини, стільки тривало приземлення, каже морпіх. Це дуже добре, вже 6-й прижок, вже привик. Нормально, відчуття класні, файні, нікому не передай. Мусить хто захищати народ України, це наш обов'язок. У 2006 році давав присягу, приймав на вільність українського народу, тобто виповняю свою місію, як то кажуть. Відпрацювання стрибків триватиме до кінця цього тижня. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 17.00 вам розповість моя колега Валентина Гурова. Я ж з вами прощаюся. Гарного дня.